Учні художніх шкіл з усієї області презентували власні роботи під час виставки у Центрі культури «Вернісаж». Всі картини були об'єднані різдвяною темою. Побував на заході Микола Швець. Загалом більше 40 дітей презентували 60 творів під час новорічної виставки у Центрі культури «Вернісаж». Станом на сьогодні у художніх школах області навчаються більше 1000 учнів. Перед комп'ютери, телефони, вони забирають у дітей, у дорослих велику кількість часу. Але можу сказати, що на сьогоднішній день саме в художніх школах навчається понад 1100 учнів. Це велика кількість. В області функціонує 12 художніх шкіл та 13 художніх шкіл та 2 школи мистецтв, де викладають саме професійне початкову художню освіту. Ідея створення цієї картини спала на думку Олені перед Новим роком, і вона перенесла свій святковий настрій на полотно. Я перед Новим роком хотіла малювати якусь картину, щось до Нового року, а тоді снігу не було. У мене був дуже святковий, зимовий настрій, і я намалювала цю картину. Софія займається художнім мистецтвом 3 роки. У вільний час вона полюбляє малювати пейзажі, а на виставці презентувала власну картину під назвою «Вертеп». Намалювала різдвяну картину, намалювала вертеп і колядників, людей, які ходять. Різдвяний вечір. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».